В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь наш Ісус Христос, будучи у Отця, приходить на землю і бере найганебнішу смерть задля нашого спасіння. Ми дуже маємо багато знаків у своєму житті. Деякі розуміємо, деякі не розуміємо. Є дорожні знаки, які кожен водій і кожен пішохід мусить знати, щоб не сталося чогось недоброго. Але серед цих всіх знаків є щось більше, ніж знак. Знак Святого Христа. Хрест, який Свята Церква почитає у сьогоднішній праздник Воздвиження Чесного Христа, є життєдайним деревом, через яке Бог зсилає свої благодаті. Знаємо, що хрест був для людей тим, що називається по-людськи прокльонами. Бо ще в давні часи, до того, як розпинали живих людей на хресті, хрест був призначений для тих людей, які вже померли, але щоби їх проклясти, щоб їм показати оцю неминучість вічності, що вони не могли зрештою спастися, мертві тіла розпинали на хресті. Пізніше жорстокість людей стала глибшою. І вже почали злочинців розпинати на хресті живих. І Бог для спасіння людини приймає оцю найганебнішу смерть через смерть на хресті. І з того часу стається велика переміна. Бо це мертве дерево стає деревом живоносним. Завдяки тому, що Бог помирає на тому хресті, хрест стає для нас, християн, засобом спасіння. І змінюється все. Змінюється всесвіт, змінюється думка людини. І те, що люди називають славою, стає нічемним. А те, що у смиренності Бог пропонує через свою любов, стає величним. Коли церква наказує святкувати Воздвиження чесного і животворного Христа, то тим самим показує, що Бог діє у всі часи, по сьогоднішній день. Бо сам праздник, як ми знаємо, став хрест для Константина Великого як символ перемоги. І Константин Великий, ще не знаючи, що означає оце хрестне знам'я, він цим знаком перебагає свого опонента, який називався Максенцієм. І тим самим, як ми чуємо сьогодні, що є імператор, який гонить християн, і через знак Святого Христа імператор поклоняється Богові
і визнає Бога живим. Ми знаємо, що коли Єлена відзнайшла хрест, перше знищивши оці безбожницькі храми, бо знаємо, що Єрусалим був знищений, то люди, побачивши живоносного Христа, починають молитися. І вони кажуть: «Господи, помилуй! Господи, помилуй!» Колись вважалося славою для імператора. Але завдяки смерті і воскресінні Христовому ми, люди, молимося цією молитвою до Господа нашого Ісуса Христа. І коли викладається на утренні хрест посеред храму, то люд Божий співає багато разів оцю молитву: «Господи, помилуй!» Сьогодні ми це свято святкуємо по особливий спосіб, бо церква заказує нам постити. Для чого ми маємо постити в сьогоднішній день? Щоби глибше зануритись у подію відкуплення людини. Бо бачимо, що Христос йде добровільно. Коли Пилат йому каже: «Я маю над тобою владу розп'ясти тебе і маю владу відпустити», то Бог йому каже: «Ти би не мав наді мною влади, якби тобі не було дано згори». Бо він є тим, який дає життя. Він є тим, яким дає владу. Але після його воскресіння, після його смерті на хресті, перемінюється все. Перемінюється думка людини і перемінюється життя. Ми сьогодні, роздумуючи над спасінням людини через хрест, візьмімо цей знак Христа для себе як дороговказ. Бо Господь нам показує своїм смиренням свою найвищу любов. І ми, як християни, слідуючи за Христом, візьмімо перед очі хрест. Виконаємо Божу волю, яка йде через Божий промисел. Амінь. Слава Ісусу Христу!